Коли в тебе є справи, нічого не може їх зупинити. Ні червоне світло, ні подвійна, суцільна. Щойно знак бачив, що тут можна їхати. То, вибачте, але отого пана треба навчити їздити. Але з цієї смуги, котру ми пропускаємо, заборонений поворот наліво, туди прямо. От як цей зробив. З ким ви ділите грьобану дорогу? Якби і він думає, що він цар і все знає, і ви якби не розумієте, якого хрена той чувак бикує. Ну і там є в'їзд. Я думаю, ви достатньо розумні, щоб не запарковуватися на в'їзді. Типа, від тебе лишаться одні тапки, і тебе розірвуть в пух і прах, якщо ти не будеш... Вітанечка! Я, напевно, не відкрив нову планету думкою, що зручне пересування містом лише за громадським транспортом, велосипедами та подібними благами суспільства. А поки ви думаєте, а до чого ж такий вступ, я даю вам вхідні дані для обмірковування. Згідно досліджень 2021 року, на кожну 1000 мешканців Львівської області приходиться 200 автомобілів. Хоча нам і далеко до тої самої столиці, в котрій цей показник досягає 407 автомобілів на 1000 мешканців. Але так і не скажеш по манері їзди певних індивідумів. Таке враження, що в корках вони проживають добру половину свого життя. А саме стільки киянин витрачає в корку в час пік. Його час в дорозі подвоюється. І ці дані не з голови. Це дослідження 2017 року компанії TomTom. І з того часу там, напевно, багато що змінилося і стало далеко не краще. Певно, кожному з вас не треба пояснювати та показувати десятки відео з трешаком, який відбувається на дорогах. Але чи насправді таке свавілля спричинене саме корками та бажанням доїхати швидше? Можливо, то просто натура. Вони звикли так їздити, і їм так подобається. На хвилиночку, в тій самій улюбленій вашій Європці показник автомобілів на кожну 1000 населення набагато більший. Трошки статистики. Саме в Німеччині показник досягає 571 автівки на кожну 1000 населення. А в тій самій Польщі, сусідці нашій, цей показник цілих 555 автомобілів. Але мова зараз не в Європі. Ми хоч і поруч, але ще не там. Сьогодні ви разом зі мною покатаєтеся містом. Ми спробуємо виконати маленький квест. Незважаючи на те, що зараз вихідний день, субота, але машин навіть зараз, як бачите, вистачає. А вже ж не такий хаос, котрий твориться в початок робочого дня або в кінці. Наша ідея показати не те, що на дорогах твориться прям жах і ніяк не можна проїхати, а трошки інакше – культуру водіння. А її можна побачити, думаю, і зараз. Докладніше про маршрут. Як ви вже зрозуміли, ми в селі Земновода. Зараз ми рухаємося по вулиці Городоцька. Вона тягнеться від самого знака в'їзда у місто і до центру, до оперного театру. Там ми пошукаємо паркінг. Безкоштовний. Ми купили автівку, нам нема вже за що платити. Всі мають розступатися перед нами і все має бути безкоштовним. Всі ж так думають, водії, а? Тому ми знайдемо безкоштовний паркінг в центрі Львова. Далі поїдемо на Чорновола, то ще декілька км від центра, до Ашана. Там ми закупимося продуктами і поїдемо в форум, щоб придбати невеличкий подарунок для нашого умовного знайомого. Чим вам не життєва ситуація? Далі ми по вулиці Джерельної виїдемо на Городоцьку і поїдемо до вулиці Київська, там, де посмакуємо крафтової кави, там ми також припаркуємося. І далі вирушимо вже в сторону Південного і так само виїдемо сюди, там, де почали. Весь маршрут займе близько 25 кілометрів. Що ж, погнали! Перший пішохід, котрого ми пропустили, бо нам особливо бігти не треба. Але навіть якщо бігти треба, їх треба пропустити. Насправді в нас зараз в салоні встановлено близько 5 камер. То ліве дзеркало, праве дзеркало, вид спереду та вид ззаду. І ще одна камера загальний вид на мене. Тобто ви можете, в принципі, спостерігати максимум картинки і огляду, що бачу я. І дивитися, які цікаві кадри нам попадуться по дорозі. Насправді ми зараз рухаємося 50 км за годину, і ви це можете бачити по телеметрії, котру я таки спробую прикріпити десь на екран. Я сподіваюся, в мене то вийде. Шматок дороги від метро і епіцентра з обох сторін вранці завжди закоркований просто в хлам. От зараз ми їдемо собі спокійно до кільця, але насправді вранці тут витрачається неймовірна кількість часу. В нас у Львівській області складає значення 200 автомобілів на кожну 1000 населення. В Києві
той показник вдвічі більші, але корки в нас так само присутні. Хоча і не такі страшні, як в Києві. Скажімо так, наявність корків не має рухати твої думки в сторону того, що треба виїхати на тротуар, або поїхати коліями для трамваїв, або громадськими смугами. То просто нонсенс. Такого не може бути. Незважаючи на те, які корки, ти маєш їхати, хоча б по дорогах автомобільних. Мені вже без різниці, чи ти будеш їхати по зустрічці, чи ні, то вже буде розбиратися з тим поліція. Але якого чорта пішоходи та люди в громадському транспорті, котрих в рази більше, вони мають бути в пріоритеті. Ти нічим не ліпший за них всіх, запам'ятай це, друзяки. До речі, хочу показати, що кількість ямок після того, як сніг розтанув, в рази збільшилася. Хоча я бачу місцями, що їх латають. Тобто в центрі там перед святами, до речі, вчора було Різдво, перед святами неймовірно зменшилося. І, напевно, всі бачили ситуацію, яка відбувається зараз на Закарпатті на трасі Київ-Чоп. Участок від Мукачева, Ужгорода і до Воловця. Там просто десятки автомобілів стоять вздовж дороги з розбитими резиною, колесами і не тільки. Тобто там можна так влетіти, що разом з колесом відірве все, що завгодно. Тому будьте обережними, не ганяйте, дивіться уважно на дорогу. От, до речі, нас зараз хоче щеміти оцей BMW. Хоч поворотник включив, тобто ми його зараз пропустимо. Зараз хочу нагадати, що вивернуті колеса без поворотника, то ще ніяк не означає того, що вас мають пропустити і взагалі вас пропустять. Тобто показуйте показчик поворота. Друже, я не буду вгадувати, чи ти зібрався повертати, чи ні, чи ти просто став посеред дороги, бо їхати посеред дороги, до речі, то ще один момент, котрий полюбляють наші водії. Вони не знають, по якій смузі їм краще проїхати, швидше точніше. Тому вони просто йдуть посередині, і відповідно, коли до них ззаду під'їжджаєш і починаєш блимати фарами, чувак, ти або вліво, або вправо, вони ще більше агряться на це. Зараз вихідний день і на дорогах дуже виділяється велика кількість автівок таксі. Не тільки Bolt, Uber та подібні, котрі просто вважаються перевізниками, а насправді таксі, котрі мають шашечку і мають певні привілегії в русі, так би сказати. Можливо, я помиляюся, виправте мене в коментарях, але здається, деякі ліцензії дозволяють рух по смугах для громадського транспорту. Я не впевнений, але ви мене виправите, я обов'язково впевнений. Поки ми вже доїхали до мотозаводу, до перехрестя вулиці Городоцької з Виговського. До речі, тут ще одна розв'язка, я зараз переді мною. Поворот наліво тут зараз мені дозволений. Але багато хто дозволяє собі повернути звідти, направо і наліво. Хоча дозволено тільки направо. Там зараз була суцільна смуга, тобто ви можете то бачити. Дуже бісять. Ліва смуга умовно пропустила, вони вискокують вправо, і ти реально такий офігіваєш, звідки ти взявся. Під'їжджаємо до ділянки з такою печальною бруківкою. На початку вона взагалі дуже печальна. Тому зараз наші камери відчують часткову біль. Я сподіваюся, нічого не розвалиться і не відвалиться. То буде дуже прикро. Я сподіваюся, мене ще чути. Будемо їхати повільно. Заодно подивимося, наскільки дратівливі будуть водії позаду, бо обмеження на цій ділянці 40 км на годину. Ми зараз їдемо 30, але мені, в принципі, того вже вистачає, щоб побачити, як дрібіжить картинка. Зараз наближаємося до ще одного перехрестя на вулиці Городоцькій, котра веде на вулицю Кульпарківська. Звідси починається вулиця Кульпарківська і йде далі до Вікторії Гарден. В принципі, нічим собі не особливе перехрестя, але, як ви бачите, зараз зліва виїжджають машини на правій смузі. Ця смуга тільки поворот направо. І деякі розумники виїжджають на цю смугу повороту направо і їдуть собі прямо, щоб не стояти в велику чергу, котра знаходиться в їхній смузі. Поліція інколи таких ловить, але то не саме популярне місце для того, щоб стояла поліція. Тому такі індивідууми блокують ДБ, котрий збирається повернути тільки направо. В нього там є зелена стрілочка, котра дозволяє поворот будь-коли, тільки не коли там ідуть пішоходи. І ти вимушений чекати, поки це чудовище дочекається свого зеленого і поїде.
Ой, люди, поважайте один одного, не змушуйте інших людей стояти і витрачати свій час через таких дебілів, як ви. Так, на диво, поки я дивлюсь, що показують бокові камери, вони ще не сильно з'їхали, але то жесть як трясе. Ох, ця городоцька. От насправді тут бруківка, вона ще стара, дрібненька, по ній їдеться прям нормально. Просто в машині ще багато що дрібіжить, а от зараз отаке, то просто жестяк все дрібіжить. До речі, зараз будемо проїжджати повз вулицю Бандери, котра нещодавно стала частково пішохідною. Про це ви можете побачити відео на каналі Зручне місто. Там були деякі індивідууми, котрі знали, що тут є пішохідна, але далі перли, тикали пальцем, пропусти мене, от можете спостерігати. Я не знаю, чи на камері видно, знак пішохідна зона. До речі, зараз тут доволі спокійно. Справді було б круто записати це в якийсь день, коли сурові трушні корки. Тим часом ми вже доїжджаємо майже до самого центру. Буквально лишається кілометр. Хочу трошечки довести до вас ще одну думку. Умовно, ви зараз завершили навчання в автошколі, ви вчилися з інструктором, адекватним інструктором, котрий вчив вас їздити, як в Європі, ташніть 50 км за годину. І, на жаль, в таких умовах, як в нас, вас так їздити не вийде. Вам будуть сигналити, вас будуть підрізати, вас будуть щеміть. Тільки аби що, щоб ви їхали швидше. Бо, бачите, пану ззаду дуже треба, і його не турбує, що ви вже їдете з максимально дозволеною швидкістю. До речі, тільки що пропустили автомобіль Toyota, вона нам подякувала. Тобто, чуваки, дякуйте, коли вас спускають. А вже ж ви можете сказати, що в Європі всі машини дотримуються дистанції між один одним, і коли комусь треба перелаштуватися в іншу смугу, машина просто бере і заїжджає в цей карман, котрий лишається між автомобілями. Да, то круто, але якщо ви будете їздити з дотриманням такого кармана, умовно, машина і ще півкузова, то кожен чувак, котрий вважає себе дуже розумним, буде в цей карман об'їжджати вас через суцільну, через будь-яку смугу, йому пофігу. І підрізати вас і ставати перед вами. Просто в його хворенькій голові здається, що якщо він на, умовно, 6 метрів ближче до точки призначення, то його час в дорозі зменшується. То теж надзвичайна логіка наших водіїв. Похлопаємо таким водіям. Ми зараз їдемо по наливайкам, виїдемо трошки по інакшим дорогам. До речі, сьогодні субота, я насправді не впевнений, чи не перекрита 100-метрівка вздовж Оперного. І, до речі, зараз це перевіримо. Дивіться, у нас стоїть знак попереду. Пішохідна зона, наліво 50 метрів, в неділю та святкові дні. Так само, тут пішохідна зона, тут. Я от не знаю, чи субота зараз в них вихідна. Ми вже ж подивимося, що там твориться. Да, там, здається, пішохідна зона. Да, там пішохідна зона, там собі люди шастають. Я перед тим, як пертися, я зупинився, я подивився, чи там їздять автівки. Я їх не побачив. Тому я поїхав далі. Я часто гуляю центром. Я часто користуюся можливістю в неділю та святкові дні пройтися по вулицях з повним дозвіллям, так сказати, і не обмежуючи себе тільки тротуарами. Але навіть цього Різдва і цього Нового року понаїжджала купа немісцевих людей, котрі звикли їздити, як їм заманеться. А відмічаю я номера АА і КА. Думаю, ви самі розумієте, хто то. І вони устроїли собі там не просто проїжджу частину, а влаштували собі там такий солідний паркінг. Штрафує їх муніципальна служба, котра відповідає за паркування. І впродовж декількох днів, я так розумію, я бачив квитанції, їх штрафували. То не давали жодного покращення. Водії так само продовжували там паркуватися, незважаючи на те, що, ладно, ти встав біля правого краю дороги. Можливо, ти, не знаєш, там святковий день зараз, або не помітив паркани через цю дорогу, котрі забороняють поворот. Але в чому проблема побачити знак «Стоянка та парковка заборонена», котрих там вдосталь.
напіханий з усіх сторін. Ладно. Але якого хрена ти зупиняєшся на пішохідному переході, курва твою наліво? Пішохідний перехід. Знайомтесь. Оце був пішохідний перехід. В межах пішохідного переходу ставати заборонено. А, чуваки? Що ви про це думаєте? Так, ми зараз на перехресті з Коперніка будемо шукати безкоштовний паркінг. До речі, то вже прямо центр-центр. Перед нами проспект Шевченка. І лівіше, якщо пройти пішки або проїхати автомобілем, буде вже площа Ринок. Знаєте що? Я це зараз буду все перезнімати. Зараз ми знайдемо місце. В той момент я помітив, що деякі з камер не пишуть зображення. І навіть не подумав перевірити, а чи писали вони щось до. І просто перезаписав вступ. Тому зараз будуть деякі накладочки, але я все поясню згодом. Заводимося і рухаємося далі. Не забуваємо прищіпатися. Ми тут трошки щільно стали. Я сподіваюся, все вам буде добре видно. Виїжджаємо з другорядної вулиці, пропускаємо всіх, хто з'їде справа. До речі, паркінгів достатньо. Переважно у Львові в центрі вони платні. Ось такі позначки, як ви тільки що бачили, там де написано паркінг, то означає, що ви можете тут оплатити не тільки готівкою, хоча я ніколи не платив готівку в паркоматах. Тобто там є QR-код, котрий ви скануєте, і спокійно оплачуєте через банківську систему, таку як Приватбанк. QR-код там сканується, Монна, я так думаю, і безліч інших банків, котрі підтримують таку функцію. Тобто паркувальників в нас немає. То тішить в декілька випадків. Вам не треба шукати людину, коли ви приїхали, щоб заплатити за паркінг і отримати чек. По-друге, скоріш за все, гроші не підуть комусь в карман. Тобто я щиро вірю, що гроші, котрі сплачуються за паркінг такою системою, не йдуть кудись наліво. Зараз ми поїдемо до водоканалу. Умовно, у нас там справи. Нам треба біля водоканалу, то на початку зеленої запаркуватися. І знову ж знайти паркінг безкоштовний. І спробувати не повторювати надзвичайно круті трюки місцевих водіїв і не паркуватися в під'їзд. А вже ж то зручно паркуватися в під'їзд. Але, трошки не по-людськи, чи як так сказати. Зараз глянемо, чи нас хтось пропустить. О, дуже дякую. Нас пропустили. Не забувайте дякувати. До речі, ми доїхали до водоканалу. Водоканал у нас тут. Тут можна поїхати прямо, ось туди, он туди. А можна повернути наліво. Я думаю, я спробую знайти паркінг прямо. Там навіть в робочий день, коли все запарковано, є можливість знайти місце. Зараз ми це перевіримо. Скажімо так, тут навіть платних паркінгів, навіть намеку такого нема. Дивіться. Пропускаємо пішохідний перехід. Від'їжджаємо 10 метрів. І дивіться. Ось. Жоден знак не забороняє мені тут зупинитися. Жоден. Там нема знаку «Зупинка, стоянка заборонена». Тут одностороння вулиця, тобто смуга одна вільна. І в робочий день, тут насправді велика кількість автівок стоять. Тобто головне, лишіть відстань від пішохідного переходу. Все, лишіть відстань трошки і ставте, скільки вам заманеться. Ну і там є в'їзд. Я думаю, ви достатньо розумні, щоб не запарковуватися на в'їзді. Правил дійсно дофіга, але вони не всі дотримуються. Але є певна низка правил, котрих дуже важливо дотримуватися, такі як пропускати швидкі, не давіть пішоходів на пішохідних доріжках і взагалі там не їздити по трамвайних коліях і подібне, котре взагалі виходить за межі якогось адекватного розуміння. Я не розумію тих людей, чим вони керуються, щоб так їздити. Це відео частково мало показати, що навіть наявність корків на дорозі не має змушувати тебе їхати по тих самих пішохідних переходах, по смугах громадського транспорту та по рейках трамвайних. Тому що якою треба бути людиною, щоб ставити свої інтереси вище інших? Якщо ти їдеш по смузі громадського транспорту, то ти ставиш своє «я» вище, ніж потреби тих, умовно, 20, а може і більше людей, котрі зараз їдуть в автобусі. Вони, я тобі скажу, набагато краще за тебе. Я думаю, всі знають дослідження про скільки місця займають 20 автівок з однієї людини в салоні і скільки місця займає один великий автобус.
з тими самими 20 людьми. До речі, кому невідомо, в Штатах існують смуги для автівок, в котрих більше 4 людей. Тобто, якщо в мене є я, пасажир тут, 2 пасажири ззаду, я можу рухатися по окремій виділеній смузі, на котрій дозволений рух швидше, ніж за смугу, наприклад, якщо ти їдеш один в автівці. Тому ось така прикольна штука. Умовно, ми за цей час, поки я вам щось розповідав, сходили в водоканал, зробили якісь документи. Давайте тепер поїдемо. Мені треба додому купити їжу. Я думаю, ми оберемо Ашан на Чорноволу. Лівий поворотник, виїжджаємо. Дивимося, чи машинок нема. Поки ми стоїмо на червоному, до речі, можете побачити, що поруч з червоним стоїть зелена стрілочка. Не блок світлофора, а просто зелена стрілочка знак. Вона дозволяє вам повернути направо на сигнал червоного світлофора, але якщо перед вами стоїть автівка, як я, котра їде прямо, ви не маєте жодних прав сигналити ззаду і змушувати водія рухатись вперед. Якби там був сегмент світлофора, то да, та смуга буде призначена тільки для повороту направо, і автівка, котра стала туди і планує їхати прямо, вона порушує. Тому знайте це і розумійте, як це працює. До речі, я не подивився, по ідеї посередньо мають стояти знаки, що парковка та зупинка заборонена. Ну, автобусу, ладно, хай стоїть, він великий, йому вибору небагато, але ось, бачите, попереду стоїть знак, посеред смуги висить. Є така стрілочка вниз. Вона показує, що цей знак діє саме на смугу, котра знаходиться під цим знаком. Тобто оці всі автомобілі, ви бачите, що дорога така не виїжджена по центру. Ці стабільно там порушують. В принципі, у нас інспектори з паркування доволі лояльні до цього. І вони не штрафують таких. Тобто в центрі вас навіть можуть не заштрафувати за паркування в межах пішохідного переходу. Тобто ви стали прямо впритул пішохідного переходу. Да, вас 100% штрафануть, якщо ви стали на нього, ну, то зрозуміло. У нас поїхала одна камера, у нас не було з неї адекватної картинки, тому мені прийшлося все перезнімати. І початково маршрут трошки змінився, але сподіваюся, суть від того не зміниться. На Личаківській смуг громадського транспорту нема. Хочу помітити знак пішохідного, знак зупинка-стоянка заборонена. Таким чином, цей знак часто ігнорується. Зараз ви побачите причини, через котрі виникають великі корки. Я думаю, хто їздить з Винників, стикається з величезними корками на під'їзді до центру. Я вже бачу, зараз це ви побачите, автівки, котрі стоять припарковані. І тут так само в робочі дні все закорковано, запарковано, і через те всі рухаються тільки в одну смугу. Хочу нагадати, ми зараз стали перед пішохідним переходом. Напевно, тому що я не знаю, коли ми поїдемо, а людина може підійти в будь-який момент і захоче перейти дорогу. І а ось і людина. І моя автівка буде стояти і заважати їй перейти дорогу. Це просте, елементарне правило, котре насправді дивує деяких людей. А потім же ви самі біситесь, коли умовно вас не пропустили на пішохідному. І, чорт візьми, ви між машинами, навіть між бампером однієї і бампером іншої, пройти не зможете. До речі, смуга, котра знизу, вона головна, і її треба пропускати. То так, до речі, ось цей паркінг справа, якщо вам повезе, він от як зараз, вільне місце. І насправді не всі водії сюди їдуть, але звідси до центра йти до 5 хвилин. І тут спокійно можна лишити зручно автівку по всіх правилах, по всіх можливих правилах. Ви нічого там не порушуєте. Там навіть окремий караван зроблений, щоб ваша автівка не заважала іншим людям їздити. Ми на головній дорозі. Ось нас зараз пропустили. Дуже файний водій BMW, незважаючи, що BMW. Нічого не подумайте. Але деякі бикують, сигналять і роблять подібні непонятні дії, коли ти перед ними стаєш. Дивіться, ще одна цікава локація, я думаю, всі розуміють, де ми. Це вулиця Несипина. Да, тут така щільна запаркованість і в деяких
водіїв, котрі думають, що вони власники фури, хоча насправді їдуть на якомусь кросовері. У них стається паніка, коли вони бачать такі вузькі вулиці. Людина вважає, що в неї фура з вивертом коліс в радіусі мінімум 20 метрів, і вона не може проїхати. Тобто це ще один показник, що водійське посвідчення отримали десь в копіцентрі. Якщо ти не в стані керувати своєю автівкою, або розуміти габарити своєї автівки. Ну не знаю, купи маленьку автівку, хто тобі заважає? Як ми розуміємо, коли в тебе є справи, нічого не може їх зупинити. Ні червоне світло, ні подвійна, суцільна між смугами. О, ще один цікавий кадр. Що він хоче? Як ви думаєте? Він на аварійці котиться? Як думаєте, зламався? Ні, я думаю, він паркінг шукає. Про взаємоповагу. Дивіться, якщо ви погано вмієте паркуватися, і, наприклад, паркінг паралельний, умовно в стику щолку, займає у вас енну кількість хвилин. І за цей час ви вже зібрали велику кількість дуже сумних облич водіїв, котрі сидять в своїх автівках і так само кудись поспішають і змушені чекати вас. Ну, будьте ви адекватною людиною, від'їдьте, поїдьте, знайдіть ще одне місце. Якщо ви тут витратили 10 хвилин на паркування, то, напевно, ви вже нікуди не поспішаєте. До речі, ми зараз доїхали до Ашану, ми зараз спробуємо знайти містечко для нашої ластівки. До речі, от хтось виїжджає. Пані, ми вас пропустимо і станемо на її місце. Тобто, дивіться, вона вже почала викручувати колеса запізно, їй зараз не стане радіусу, а вона трошки не розуміє, що робить. Да, вона взагалі не розуміє габаритів. Добре, умовно, ми в цьому місці зупинилися, зробили наші справи. Тобто, ну, немає якоїсь надзвичайної задачі знайти паркінг біля торгового комплексу. До речі, зараз була велосмуга. Хочу нагадати, що ви маєте пропускати велосипедистів, котрі рухаються по ній. А тепер дивіться уважно на знак. Рух по смугах. Наліво можна вивертати тільки з лівої смуги. Хоча таких кілець у нас небагато, у нас переважно по кільцях працює старе правило. Перешкода справа і рухайся по всьому колу, як хочеш, виїжджай з якої хочеш смуги. Але тут зробили ось таким чином. Тут надзвичайне кільце, просто знак дозволити дорогу тим, хто на кільці. І далі ми на головній, і з нього з'їжджаємо, дивимося в праве дзеркало. Бо тут працює перешкода справа. Якщо машина справа рухається, ми їхали по внутрішньому кільцю, по зовнішньому кільцю, то ви її маєте пропустити, якщо ви повертаєте направо, а вона їде з цієї сторони. Паркінг тільки що був підземний, заїжджаємо, там місця дофіга. Зараз ми їдемо на зустріч на вулицю Київську. У нас там є чарівний заклад з кавою. Бачите зараз смугу зліва. Тут з цього світлофора можна піти направо, можна піти наліво. Коли вона вся закуркована, тобто якщо тобі треба наліво, ти маєш відстояти всю чергу і потім повернути наліво. Хоча якби тут не було оцієї запаркованості зліва, але знаків там нема, тому прийдеться мучитися і чекати. Але хочу нагадати, що у нас, я не знаю, водії, певно, я не знаю взагалі, як вони їздять, я грибу. Якщо ви повертаєте наліво, світлофор, який стоїть на Городоцькій і припиняє рух, він вас не стосується. Ви не маєте виїхати на перехрестя і стати так само чекати зеленого. Коли загориться зелений, ви заблокуєте рух для водіїв, котрі рухаються нагору, і рух для водіїв, котрі рухаються вниз. Або взагалі просто заблокуєте тільки нагору, а водії, котрі рухаються вниз, будуть так і далі рухатись і вас не пропустять. До речі, там є сегмент світлофора, стрілочка наліво, котра зараз не горіла. Я не встиг подивитися, чи той білий поїхав на червоне чи на зелене, але ви переглянете відео і напишете самі. Бачите, субота, але машин все-таки достатньо. До речі, можемо проїхатися по вулиці Бандери. Хто львівські, бачили на каналі Зручне місто, що відкрили вулицю Бандери. В деяких моментах спорне, в деяких недороблене, в деяких взагалі не розуміємо, як так вийшло. Насамперед, до
хороший напрямок руху для майбутнього. Те, що водії не слідкують за знаками і не дотримуються їх, і там відбувається хаос, котрий можна бачити в відео, котре ось тут відмічу. Переходьте, подивіться. Ох, як трясе. Зараз проїдемо. Я вирішив все-таки проїхатися по перехрестю з Бандерою. Я хочу показати одне перехрестя, котре неймовірно мене дратує через те, що я рухаюся там згідно правил, але через те, що водії ігнорують постійно правила, я вимушений стояти і витрачати зайвий час. Дивіться, ще нещодавно ця дорога впиралася в тупік, тому що виконувалися роботи на перехресті вулиці Героїв УПА та Бандери. Зараз там змінили трошечки перехрестя, і якщо ви пам'ятаєте, була окрема смуга наліво. Можна було не стояти світлофор і проїхати наліво. Так як вона не входила в реконструкцію, той шматочок, його просто лишили. І на початках люди в'їхали по цій смузі і просто їхали далі. Тут зараз заборчик стоїть, але тоді вони їхали далі. Тротуар, але всі так і далі їдуть. Впиралися вон в ту припарковану машинку. Той Мерседес стоїть по всіх правилах. Потім додумалися зробити якесь попередження в вигляді заборчика, щоб люди так не робили. З цієї смуги дозволено прямо і наліво. Ми маємо пропустити всіх і повернути наліво. Тобто пропускаємо всіх, хто справа, всіх, хто зліва. Але з цієї смуги, котру ми пропускаємо, заборонений поворот наліво, туди прямо. От як цей зробив. 85-95. Тобто ще один порушник, прошу. Вони так всі стабільно роблять, і через те вони змушують мене стояти. Тепер світлофор. Над світлофором знак. Можна наліво. Якщо я хочу поїхати туди, куди поїхав той гольф, я поверну наліво, зроблю пірует і виїду, як я їхав, тільки прямо. Але дивіться, є полоса направо для трамвая. І є смуга там, де Приватбанк. Тобто хлопці звідти виїжджають і мають пропустити всіх, хто їде по Бандері, і поїхати собі прямо. Але всі пруть направо звідси. І я маю ще пропускати машини, котрі їдуть направо під знак заборони. Якщо б я хотів би виїхати на Київську таким чином, як роблять там гайзи, я проїхав би цією вулицею. І ось там наступне перехрестя, то вже є Київська. Да, дорога тут вбита, да. Ну, реалії такі. Тебе ніхто не змушував купляти машину. Якщо не хочеш їздити по поганих дорогах, ходи пішки. Ми паркуємося умовно ось тут за цим опілем і йдемо ось тут, як то називається? Правда, кави заклад. У нас наступна частинка квесту. Ми маємо на Південному зайти в один певний магазин і забрати речі. До речі, будинок Чаплінського. Всі знають, хто такий Чаплінський? Ставте лайк, якщо знаєте. Виїжджаючи на цю вулицю, я бачив людей, котрі вважають, що вона одностороння. Да? Прикольно. Хоча знаків таких відповідних не було, але деякі стоять, типу, ця смуга йде тільки направо, да? А з лівої вони вважають, що можна поїхати наліво, от сюди, як ми поїдемо. Хлопці, ця вулиця, якщо я не помиляюсь, Мельника, і вона двохстороння. Відкрию вам очі, да? Прикольно. Неймовірно. Передісторія. Всім вам відомо, як виглядає знак «Рух тільки прямо». Не рух односторонній, там де така широка стрілочка, а вузенька стрілочка в круглому знаці. Так от, власник Тесли. Нібито доволі прикольна машинка. Напевно, якщо люди купляють Теслу, вони піклуються за навколишнє середовище і, напевно, що знають в цьому житті. І як я довго сміявся, коли людина мені каже: блін, я не місцевий, да, але у Львові такі прикольні вулиці, от ти можеш їхати, а далі вона раптово стає односторонньою. І я такий, ну, така вулиця може бути, типу, і він мені називає така умовна така вулиця. Я такий, а нічого, що той знак просто показує, що на цьому перехресті ти можеш їхати тільки прямо. Ну, типу, наліво, направо ти не можеш повернути. І так само через перехрестя та вулиця не обов'язково стає одностороння, вона може бути двохстороння, так? Тобто прикольно, задумайтесь, да? Тобто задумайтесь, з ким ви ділите грьобану дорогу. Тобто ви можете їхати
прямо по своїй смузі. Людина, котра впевнена в своїх знаннях, бачить такий знак і їде далі. Відповідно, на якійсь частині вулиці ви впираєтеся один в одного. Якби і він думає, що він цар і все знає, і ви якби не розумієте, якого хрена той чувак бикує. Вулиця – то сурове місце, де виживає сильніший. Тобто, якщо ти вийшов тільки вчора з школи водіння, тебе зіжруть. Сорян. Типа, від тебе лишаться одні тапки, і тебе розірвуть в пух і прах, якщо ти не будеш захищати свою думку. В принципі, так усюди, але на дорозі то теж суттєво. Якщо ти знаєш, що ти їдеш по правилах, типа, ти щойно знак бачив, що тут можна їхати, то, вибачте, але отого пана треба навчити їздити. Тим часом ми вже на Кульпарківській, проїжджаємо психіатричну лікарню. До речі, зараз покажу вам один нюансик. Також біля Ашану. Що на Чорновола Ашана проблеми, але там не з організацією руху проблеми, трошки інакші проблеми. Що тут в Ашана проблеми? Але тут з'явилися проблеми після реорганізації руху. Довгий час, рухаючись, як ми рухаємося зараз з вами, заїхати в Ашан можна було на ось тому другому світлофорі, котрий ви зараз маєте бачити. Перший то перехрестя, другий то світлофор, котрий стояв там з часів, коли ще поворот з цієї смуги був дозволений наліво. Але зараз там зробили поворот тільки після кільця. Тобто ви маєте доїхати до кільця, розвернутися і потім повернути в Ашан. Ашан нас хоче нагадати по ліву руку. Але тут все-таки, незважаючи знак раз, знак 2, знак 3. Обіно, 3 знака, рух тільки прямо. Народ зупиняється і повертає тут наліво. Через зустрічну, до речі. І то їм ніяк не пояснить. Воно ж курва не пойме, не зрозуміє, що не так. Бо воно звикло так їздити. І поки ви не будете наголошувати на цьому увагу, що «Ей, друже, так не треба робити», можливо, чувак реально не знає. Або він просто знає і свавільно порушує. Зауваження раз, зауваження 2, колись дійде. Ви думаєте, в Європі всі так файно їздять і всі не порушують? Там просто приходить дяденька поліцейський і забирає в тебе косарь євро. І все, один раз порушив, другий раз порушив, мінус 2 косаря євро. Ми доїжджаємо до Південного. Я думаю, не варто пояснювати, що паркінга на Південному, до хрена. Дивіться, ось цей паркінг зліва. Там постійно дофіга місць. Я переважно лишаю машину там. Тут заїжджати не можна. Ось відповідний знак. Я бачу багатьох льоліків. Ви заїжджаєте, ви порушуєте, і ви змушуєте інших людей стояти і курити бамбук через вас. Я не впевнений, чи записався перший дубль нормально. Але я не хочу повторюватися в цьому дублі. І я не можу згадати, що я саме казав, а що ні. Наш шлях покроково підходить до кінця. Ми зараз маємо поїхати в метро, то є на виїзді, і вернутися вже в сторону дому, до села Зимна-Вода. Насправді, я думав, що машин буде більше. Мені вдасться показати відверту наглість водіїв. Зараз ми їдемо якраз ту ділянку Городоцької до моста. Наприклад, Kia пішла далеко за 100. Так, у нас перестала, на жаль, писати одна камера, на жаль. Що ж, на цьому моменті ми вже виїхали за межі міста. Я сподіваюся, вам формат сподобався. Всім дякую, не прощаємося, ми скоро побачимося. Бай! Доброго ранку! Сьогодні в мене в думках зняти один відеоролик. Але заключається проблема в іншому. Мені потрібно 5 ракурсів з автомобіля. Ліве дзеркало, праве дзеркало, заднє дзеркало, капот. І ще одна камера з загальним планом мене. І якби камери то не проблема. Я наколядував 5 камер. Але проблема заключається в тому, щоб то закріпити, щоб воно мені не заважало керувати автомобілем і показувало все, що я хочу показати. Що ж, зараз будемо пробувати, що з того вийде. Початково це виглядає ось так. Основна камера тут. За нею стоїть Осмо, закріплена на штучки від кріплень велика Orbea. Дякую, Orbea. Тут стоїть така штука. Осмо знімає туди. Стоїть Сонька тут, знімає передній план. Тут у нас звук. Позаду таким чином стоїть GoPro.
Немає кріплення ззовні. Ну, точніше є, але воно ніхрена не тримає. Тому буде так, як є.